комітетом було підтримано мою ініціативу стосовно створення підкомітету з питань реабілітації ветеранів, за що я їм дуже вдячна, тому що ми зараз живемо в країні, яка стає країною молодих ветеранів. Це люди з 25 до 45 років і навіть менше 25 років. І, власне, нам потрібно не просто працювати над тим, щоб забезпечити людям, які повернуться після активних бойових дій до цивільного життя, пільг чи субсидій. Нам потрібно вже зараз формувати якісну ветеранську політику. Це комплексний підхід, коли в державі повинні бути в різних ОТГ створені не тільки бази для фізіологічної, медичної реабілітації, але також для психологічної, ментальної, для соціальної, трудової адаптації, для того, щоб ці люди могли інтегруватися назад до цивільного життя, тому що вже зараз ми помічаємо тенденцію, коли члени родин наших захисників і захисниць кажуть про те, що вони приїжджають у відпустку, але вони не повертаються додому. Вони ментально все одно знаходяться там, і суспільство, власне, не готове станом на сьогодні приймати таких людей. Це багато проблем, і, власне, наш підкомітет спільно з колегами буде напрацьовувати, власне, цю ветеранську політику із залученням громадських організацій, які опікуються правами ветеранів ще з 2014 року. І так само ми будемо запозичувати, звісно, міжнародний досвід, найкращі практики, які застосовуються в країнах НАТО, Велика Британія, Сполучені Штати Америки, Ізраїль, для можливості інтегрувати це в Україні і в наше українське законодавство.